Вітаємо, друзі! Часто люди говорять, чим глибша прірва, в яку падаєш, тим більше шансів навчитися літати. Гостем нашого ефіру сьогодні є людина, чиє життя мало карколомні злети і падіння. Як пройти шлях від людини, яка вживає наркотики, до пастора церкви? Знайомтесь, Роман Курбацький. Вітаємо вас. Голова Рівненського обласного міжцерковного комітету з відзначення 500-річчя реформації в Україні, а також пастор церкви. Пане Роман, цей рік насичений подіями в контексті відзначення 500-річчя реформації в Україні. Уже всі в Україні чули, знають, бачили багато заходів, організованих саме з нагоди цієї річниці. Розкажіть, будь ласка, що вдалося зробити в Рівному, в області, в цьому контексті? Взагалі, це дійсно 2017 рік є дуже особливим роком. Те, що указ президента в Україні відзначення 2017 році 500-річчя, це є дійсно велике таке благословіння. І на Рівненщині був ряд заходів, який був приурочений до цього. І в нас були певні цілі, певні очікування, які результати ми вже, може, оцінили, які ще, може, оцінюються, а деякі, можливо, ще прийдуть з деяким часом. Я думаю, що зараз не є ефір приурочений до того, щоб я зробив аналіз цього року, але, можливо, на деякі ми звернемо увагу. Якщо цього року ми поставили ціль торкнутися всіх верств населення, це і діти, і підлітки, і середній вік, це і сім'ї, і старші люди, також це були неповносправні люди, і нарко-алкозалежні люди. Тобто ми старалися якби до всіх людей донести. Але донести не просто якби саму ідею, да, чи, можливо, не ідею, а просто саму назву R500, але людям пояснити, що таке є реформація, яку вона відіграла 500 років тому, і відкрити, який це принесло результат, або який приносить сьогодні ще ці століття. І тому це була поставлена перша така якби наша задача. І скажу про те, що саме насичений, можна такий місяць назвати в цьому році, був на Рівненщині, це травень місяць, коли ми розподілили його на певні частини. Це був тиждень дітей, тиждень молоді, тиждень сім'ї, тиждень освіти в нас був. Тобто були певні такі напрямки, і ми до цього приурочили ряд заходів, які проходили в нашому місті і також в області і в районних центрах. І я скажу про те, що саме з таких масштабних, можливо, був це хода за цінності сім'ї, взагалі не тільки Рівному і Рівненщині, а нашій країні. І це був хороший захід, тому що багато людей долучились до цього. Це наша ціль основна була. Ми не хотіли сконцентрувати увагу тільки на протестантських церквах. Ми хотіли, щоб туди долучилися різні конфесії, долучилися ряд громадських організацій. І ми знаємо, що з нами була і навіть і поліція, і держава була разом з нами, були деякі політики з нами. Тобто, щоб показати, що це не є тільки цінності церкви сьогодні взагалі, а що є ці цінності нашої країни. І тоді, хоч пішов дощ, можливо, бачили це і по телебаченню, і в соціальних мережах, але все одно люди, якби не опустили руки, сім'ї були з дітьми на руках, хто був з парасольками, хто був без, були мокрі, але все одно ми зробили якби цю подію. Потім ми зустрілися в центрі міста, був ряд різних локацій, які були також приурочені до цього. Потім розвиднулося, було сонечко, була хороша погода і могли продовжити ці заходи. Тому це такі якби заходи, які були частково, вони були видимі на засоби масової інформації, а багато було зроблено роботи, яка, можливо, не була так висвітлена сильно, як такі заходи, яка була приурочена до тижня сім'ї. Але ще нещодавно також відбувся захід великий, який був ініційований нашою облдержадміністрацією. Це в музеї Пересопниця на Рівненщині, де зібралася також маса людей. Це був хороший захід, і він також мав поставлені свої цілі. Це відзначення реформації 500-річчя, але це місце є важливим, тому що, можна сказати, на нашій місцевості, на нашій землі, на Рівненщині також пішло реформація з перекладу в Євангелії, так, яка сьогодні відіграє велику роль в Україні, і багато людей знають про це, тому що наші президенти складають присягу саме на Пересопницькій Євангелії, тому це є також дуже важлива і подія, яка відбувалася саме в цій місцевості. Дякую. Реформація. Що, власне, це слово означає для вас? Для мене реформація має велике значення, тому що це два слова. Ми знаємо, що це слово складається з основного слова, це якби форма, і є якби приставка до цього слова, це «ре». Те, що значить, що як повернення, так, що треба повернутися до чогось. І от саме значення цього слова, форма, якщо його
подивитися з грецької мови, так, переклад, то ми побачимо, що вкладена в цьому слові є дуже важлива суть, якби може ще перекладатися як образ, або як певне якби істина, да, до якої ми маємо якби бути схожими чи зрівнювати своє можливе життя, тому що це слово, можливо, використовувалося тоді, коли Бог створив людину, і якраз там стоїть слово за образом своїм, так, по подобі своїй, тобто якби подоба. І от якраз це слово форма, це є першочергової істини. Тобто виходить, що сьогодні нам потрібно повернутися до чогось. Тобто якраз реформація, і це було саме правильне слово, підібране Мартіном Лютером, коли він назвав цей рух реформація, він правильно його назвав, що потрібно повернутися нам, людям, до певної форми, яка була ще з самого початку закладена. І ця форма, це закладена Богом і людина, яку Бог вклав. Якщо він сказав, що це людина, він назвав її вінцем творіння всього, що він створив, а потім сказав, що це ще за подобою моєю, тобто, значить, є певна якась абсолютна подоба, істина, до якої все ж таки ми постійно маємо рівнятися. І от для мене саме це слово має це значення, що потрібно до чогось людині вернутися. Можливо, ми десь не туди вже зайшли. Нам, як українцям, з якого моменту потрібно визначитись, де ми є і до чого ми маємо повернутися? Ну, в першу чергу, напевно, все ж таки кожна людина задає питання основне. Його віднесли до філософії, так що це філософське просто питання, яке ми маємо собі задавати, роздумувати про нього, і якби це просто йде теорія. Ми десь собі думаємо про це, але воно якби не приносить ніякої користі для нашої житті, да? Або якихось таких практичних дій. Наприклад, питання, для чого я живу, або, наприклад, для чого я народився на цей світ. І воно завжди відноситься, це питання, якби для філософії, тобто тільки до теорії. Але якраз це є питання, закладене в кожній людині, тому що кожна людина логічно задає є питання, це чому? Тому що коли створюється якийсь продукт, навіть з дитинства нас навчають, що до кожного продукту є певна інструкція, і вона має своє призначення. З дитинства нас навчають, для чого потрібно, наприклад, чи можливо ложка, чи чайничок, чи можливо якась посудина, чи навіть лопата, вона має свої якісь значення. І батьки нам навчаються, що все, що створено в цьому світі, воно має своє призначення. А тим паче людина, тим паче людське життя. І от якраз оце питання основне, яке знутрі в нас, воно завжди якби задається, все ж таки, для чого я живу, чи я живу по призначенню, чи я роблю те, що потрібно. Тому що сьогодні багато молодих людей не знають відповідь на це питання, ні батьки не дають відповідь на це питання, навіть церква в деяких моментах не може дати відповідь на це питання. Можливо, навіть так само політика не дає відповідь на це питання. Сьогодні світ зомбує людей, як завжди нам розказували в Радянському Союзі, що треба посадити дерева, побудувати будинок, так народити сина і так далі. А далі що? І все. Деякі люди сьогодні вже до 30 років, вони вже досягають цього всього. А що далі робити? А ще, може, дві половини життя треба прожити по 30. І ось людина вже якби зупиняється, виходить, бо нема процесу. І світ так само сьогодні нав'язує якісь матеріальні цінності, що ти маєш заради них жити. Досягнув того, що це треба інше. І оце в цьому щастя, оцей процес, коли ти щось досягаєш. Але знову ж таки, внутрі людини питання залишається. Для чого я живу? Яке моє призначення? І от оце питання, воно постійно є в нас. І, можливо, певні обставини в житті, які створює творець, можливо, певні зустрічі з певними людьми, які нам допомагають все ж таки знайти відповідь на це питання. Для чого я живу, для чого я створений, яке є моє призначення. Дуже добре, коли люди можуть це зрозуміти в ранньому віці, так як я зрозумів це 18 років. Але сьогодні є люди, які це розуміють і в 40 років, і в 45, якщо вони доживають. Тому що багато з моїх друзів, того середовища, якого я жив, ми от підраховували, це більше 40 хлопців, які не дожили до 30-річного віку, а по тих причинах, що вони вживали наркотики, алкоголь, і внаслідок цього вони помирали. Це більше 40 хлопців, це ті мої які друзі були, знайомі, з якими ми десь пересікалися. І от я бачу, наскільки сьогодні, коли в людини немає оцеї відповіді на це питання, коли людина живе хаотично, коли людина просто існує, то людина не бачить сенсу в житті. І тому, виходить, людина віддає своє життя просто якби на самотік. Вона якби віддає своє життя просто на самотік світу, який сьогодні пливе з великою швидкістю, людина пригає просто туди, і вона не може зрозуміти, що з ним відбувається. А це самотік, який не тільки говорить про матеріальний світ, а говорить, живи сьогодні одним днем для себе, і все буде тобі добре. І виходить, сьогодні не може молодь навіть протистояти цього всього. І навіть старші люди, і ми знаємо, що половина чоловіків не доживає до пенсійного віку по тій причині, що вживають алкоголь в наших селах і в містах. І сьогодні пенсійна реформа проходить, піднімають вік, а чоловіки не доживають до неї, тому що вони вже по дорозі до цієї пенсії вони вже вмирають, тому що вони вживають алкоголь, який
якби приносить, можливо, їм якось в другий світ переносить, тому що бачать реалії сьогоднішнього часу. Сьогодні стоїть дуже велика планка, висока планка, як для чоловіка, так і для жінки. І чоловік, коли дивиться на цю планку, він не може її досягнути. Тому що, можливо, в нього немає таких знань, можливо, він не може так швидко орієнтуватися, якщо це 40-річний чоловік або 50-річний, як дивиться, як швидко світ міняється, технології і так далі. А планка стоїть висока по телебаченню, по засобам масової інформації, по рекламі, яка сьогодні, да, по фільмах. І він просто зламується на якомусь етапі. І все, він розуміє, що він не може досягнути цієї планки, від якої від нього вимагають діти, там, дружина, наприклад, і світ. І він не може далі рухатись. Тому вертається до якихось синтетичних речей, які його виносять в якусь нереальність цього світу, і він там собі живе, і йому там нормально. На початку я згадував про карколомні падіння і злети. Сьогодні ви є пастор церкви, однієї з рівненських церков. Але, наскільки мені відомо, ще зовсім в юному віці ви почали вживати наркотики. До чого вони призвели вас? Ну, більшість те, що я зараз і розказував, це від пустоти життя, про яке я кажу. Хоча мої батьки, ну, працівники, як звичайні люди, прості люди. І вони закладали наше серце найкраще з моїм братом. У мене є брат старший, ще його звати Руслан. 8 років у нас різниця. І от якраз мій брат, він перший почав вживати ще в 90-х роках наркотики, опіумні. І от якраз 90-ті роки вони були дуже складними. Ми переїхали якраз на район північний міста Рівного. Це район, де не було доріг навіть нормальних. Школи тільки будувалися тоді, 28-ма, якраз закінчили десь будівництво. І мій брат навіть був будівельником на цій школі, 28-й. Але багато людей туди переселилися з міста Рівного, з різних районів. І виходить, якби такий, можна сказати, був період депресивний. Тим паче там, де не було ніяких спортивних майданчиків, нічого такого, щоб зайнятися чимось свій час. Знаємо, що батьки були на роботах в більшості, тому що тоді були різні оці реформації, інфляції, падіння різні, да, фінансові і так далі. Тому батьки мусили працювати на роботи часто безкоштовно або на двох роботах щось заробити. Тому діти якби були безпритульні, безпризорні. Вони були на вулицях і тому якби розвивалися такі якісь наші такі, якби, самовиживання, так? Ми щось придумали для того, щоб якось нам було щось цікаве і так далі. Але ми знаємо, що світ приносить свої корективи, коли діти безхребетні, без нагляду. Тому і приходила в наше життя різна, якби, культура вулиці. Культура вулиці, яка дуже сильно захоплювала, тому що для нас це була якась, можливо, така романтика на той час. Це, можливо, те, що приносило якісь такі різнобарвні такі моменти в житті для того, щоб які затягують дуже сильно, щоб десь, можливо, вбити свій час. Школа не була цікавою, і тому це більше затягувало і затягувало. Я скажу, що це привело вже от 18 років, я вже був пустим повністю в тому, що я реально не бачив сенсу жити далі. Я не бачив сенсу вчитися, не бачив сенсу мати сім'ю, не бачив сенсу народжувати дітей, тому що я розумів, що я своїм життям не можу справитися. От реально я це розумів. Я ще в 11 років це зрозумів, ще в 5 класі, коли я був, я вже зрозумів те, що я реально не можу впоратися своїм життям, тому що я бачу, як мене затягує цей світ, і я розумію, що я не можу йому дати сказати ні, дати відсіч. І все починалося з маленького, починалося з, можливо, з тютюнного паління спочатку, з якоїсь брехні, з першої крадіжки, кампанії і так далі. І ось якраз у 18 років я дякую Богу, що в моєму житті були люди, які реально відкрили Біблію, Слово Боже, яке я почав читати, і я почав знаходити відповіді на питання, дякуючи Богу через мого брата. Тому що на певний етап життя нашого, який ми проживали, коли мій брат був залежний від наркотику, це дійсно була така чорна полоса нашого життя, можна назвати. Це було на той час, ми думали, це прокляте життя. Мої батьки завжди були нещасними, плакали. Я ніколи не хотів ходити своїми батьками на якісь святкування, ювілеї чи там весілля. Чому? Бо я знав, що ми зараз туди прийдемо, і я знову буду бачити сльози своїх батьків. Чому? Тому що вони не могли радуватися. Тому що вони бачили, що їхнього старший син, він просто вмирає. У нього було вже запалення крові. Три рази чистили йому кров. І розуміли, що це вже останній раз, що він десь доживає вже. І він молодий хлопець, але вже його життя приходило до смерті. І їм не було радості ні в чому. І от якраз на сьогоднішній день я кажу, що якраз наркотик в нашу сім'ю, яку прийшов, це велике благословення. По якій причині? Тому що саме ця залежність смирила нас як людей. Тому що наше серце було дуже гордим. Що моїх батьків, що в мене, що в мого брата. Я думаю, ніколи в житті не шукали ми Бога. Ходили, як всі люди, святкувати Пасху там і так далі. Але реально в серці, в глибині ми не шукали Бога як Творця. І от якраз ця залежність наркотична, тому що ми знаємо, що в сім'ї, якщо хтось один залежний, то залежні всі, як би це не було. Можливо, фізично не приймають це, але реально всі залежні один від одного. Всі страждають. Так, і страждають всі. І виходить, оцей момент він поставив на коліна, можна сказати, нас всіх, якби в житті, розуміючи, що ми думаємо, що життя під нашим контролем.
Але життя не було в наших руках. І ми розуміли, що є творець. І от якраз Бог, він вивів з цієї залежності і мого брата, і мене, і моїх батьків, і ми живемо сьогодні з Богом. Тобто все в один момент змінилось кардинально ваше життя, і ви стали вільні, і розпочався новий етап в вашому житті. Ну це було не так швидко. Спочатку мій брат, потім він поїхав якби в Острозьку церкву, він дізнався там про Бога, і я вже почав ходити в церкву, я почав вже чути проповіді, я почав чути проповідь, це якби правильне тлумачення слова, так, де я чув, що це значить. Не просто це була якась служба на зрозумілій мені мові, і я не міг зрозуміти цього, але я почав чути, що в Біблії написані ці речі, про які я ніколи в житті не знав. І я просто задавав питання, як це дійсно є написано в Біблії? Так, і я починав читати її вдома, будучи залежним ще від всяких залежностей цього світу, чи курва, чи наркотики, чи алкоголь, я все одно приходив додому і все одно читав Євангелію, все одно читав Біблію, тому що мені ставало цікаво. І от поступово я почав знаходити відповіді в своєму житті. І ось через півтора роки після того, як мій брат прийшов до Бога, його життя реально кардинально змінилося, я це побачив. Як одною миттю в нього зняло залежності всі, які в нього були, що він багато років був залежний від сильних наркотиків, які не допомагали ні один лікар, ніякі знеболюючі. Ми возили по всій Україні, щоб він звільнився від цього. Але в одну мить його реально Бог робить вільним. По сьогоднішній день він вільний. Скажіть, я не даремно згадував на початку ефіру, що чим більша глибина падіння, тим більше шансів навчитися літати. Тобто, справді, Євангеліє може змінити будь-яку людину, яка залежна від наркоти, і дати шанс на нове життя. На сьогоднішній день вже не тільки наркотиком є саме серйозною проблемою. Сьогодні є багато інших проблем. Це азартні ігри, це комп'ютерні ігри, це такий самий наркотик. Можливо, людина довше живе, але реально, душевно і психологічно людина залежна так само, як і наркозалежна людина. І сьогодні такі люди також потребують звільнення. Дуже багато є нещасних сімей, які реально розлучилися, які діти залишилися напівсиротами. Чому? Тому що чи чоловік, чи жінка почали виносити все з хати, програвати в іграх. І це також є проблема серйозна. І сьогодні і такі люди потребують якби свободи. І є такі люди, які отримують цю свободу. Чому? Бо я ж сказав з самого початку. Тому що людини нема стержня, тому людина падає. Але це падіння обертається потім, я виберу правильне слово, благословіння або в добре, на добро в наше життя. Тільки по тій причині, що ми люди самі по собі горді, неслухняні і бунтарі з дитинства. І тому якраз оце падіння допомагає нам в цьому, якби на цьому етапі зосередитися і зрозуміти. І почути Творця, почути Бога, почути, що реально це життя було, яке я сам керував, і я дійшов до цього. А тепер я хочу, щоб моїм життям керував хтось, хто його створив. І віддати його в руки Творцю, який створив моє життя, який дав мені життя. Що для вас є сім'я? Для мене сім'я – це велике благословіння, це мій захист, це, можна сказати, це мій комфорт. Сім'я – це там, де я формуюся. Як чоловік, сім'я – це я там, де я формуюся як батько. У мене є дружина, вона в мене полісвумен, і в мене є так само четверо синів. Мене Господь благословив чотирма синами. Я часто так якби шуткую, у мене є два старозавітніх і два новозавітніх. Чого старозавітніх? Бо вони старші, і я їх назвав саме іменами з Біблії, і старого заповіту в честь пророків Ілля і Даниїл, і в мене є з нового заповіту назви або імена пасторів, які описані там, Матвій і Тимофій. Для мене вони є цінністю. І сім'я, взагалі родина сьогодні має велику цінність. Тому що в мене є брат, який живе з Богом, в нього є дружина, в нього є троє діток так само. Він є пастором церкви в місті Нітішин, я є пастором церкви, молодої церкви в місті Рівному. І мої батьки також служать Богові, мій батько також є деяконом церкви. І мене дуже це радує, тому що на нашу родину поставили вже хрест давно, рідні. Але сьогодні Господь робить великі чудеса. І ось з 98-го року, 99-го року наше життя зовсім іншим, і цінності зовсім інші. Тому сім'я для мене – це мій захист і мій, можна сказати, спокій, комфорт, де я формуюся, змінююсь, де я можу віддавати свою любов. Отож, друзі, якщо вам здається, що ви безнадійно впали і вже немає виходу із положення, яке ви потрапили, часто говорять, якщо ви відчуваєте попутний вітер, розправляйте вітрила. Якщо немає вітру, беріться за весла, працюйте. Нехай щастить. До наступних зустрічей в ефірі.